Сучасний та потужний в обласному онкодиспансері ввели в дію комп'ютерний томограф. Медзаклад отримав його в рамках проекту «Розвиток України. Рак виліковний». Вартість обладнання – понад 5 мільйонів гривень. 16-зрізовий томограф виявляє пухлини та метастази. Він буде відслідковувати за тим, щоб можна було тільки впливати на патологічну тканину, а здорова тканина, щоб не була порушена. Оце є, розумієте, принцип цього апарату. Це перший є. Другий принцип є в тому, що він має дуже високу спосібність при дуже малому навантаженню рентгенологічному. Тобто навантаження на людину буде мізерне, а його здатність діагностувати буде надзвичайно високою. За допомогою апарату лікарі зможуть діагностувати весь організм пацієнта, до того ж у будь-якому положенні. Обстеження триватиме впродовж півгодини. Аби хворим було комфортно, передбачена фіксація голови, тулуба та кінцівок. Подбали медики і про психологічний стан пацієнтів. Стеля кабінету променевої діагностики оздоблена квітами. В першу чергу ми будемо обслуговувати пацієнтів онкологічних, так? Тобто пацієнти з неонкологічною патологією. Є у нас багато комп'ютерних томографів, які, де вони зможуть обстежуватися. Тобто прерогатива буде надаватися онкологічним пацієнтам. Звичайно, що ніхто не буде відмовляти пацієнтам з інших лікувальних установ. Про комп'ютерний томограф мріяли не один рік, зізнаються у лікарні. Досі медперсонал онкодиспансеру спрямовував своїх пацієнтів на обстеження в обласну клінічну лікарню. У нас була обмежена кількість скеровання хворих, направлення в обласну клінічну лікарню. Це 2 хворих в тиждень. А ви знаєте, ми з Олівцем рахуємо також і гроші. Це 15 кілометрів до обласної лікарні, 15 назад. І це в плані діагностики. Прикарпаття ще на один крок наблизилося до світових стандартів надання медичної допомоги онкохворим, переконані в облдержадміністрації. Високотехнологічне медобладнання дасть можливість понад 4 тисячам хворим на рак отримати якісну діагностику. І людям не потрібно буде їздити по Австріях, по Ізраїлях, по Німеччинах, а прийти сюди і отримати ту саму кваліфіковану допомогу, що отримають і там, але за страшенно величезні гроші. За день комп'ютерний томограф діагностуватиме до 30 онкохворих. До речі, в Західній Україні наразі функціонує 5 аналогічних медичних обладнань. Оксана Сердюк, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.